менш чи більш потужні, відповідно, маленькі, середні та великі, на бензиновій, дизелі чи газові. Так, мова про генератори. Немає зараз людини, яка в час енергетичної кризи через війну не цікавилася приладами, що можуть забезпечити домівку чи бізнес світлом і теплом. Але ключовим фактором тут має бути безпека. Цього року, на щастя, випадків у нас таких ще не було, але поряд з цим минулого року випадки такі були. Зокрема, в нас є три випадки. Серед них два випадки – це отруєння чадним газом внаслідок роботи генераторів, а також один випадок, де в нас було двоє загиблих внаслідок отруєння чадним газом внаслідок роботи генератора. Ці випадки були в нас в грудні місяці минулого року. В одному випадку генератор розмістили в гаражному приміщенні і через певні неущільнення, через двері, вентиляційні канали, вихлопні гази від роботи генератора потрапили в житлове приміщення, де і двоє людей і отруїлися, і внаслідок того і загинули. Разом з цим, один наш випадок був, людина в власному гаражі при включеному генераторі і працювала, тобто не винесла його на відкрите повітря, і теж у нас був такий випадок травмування, тобто отруєння чадним газом. Найбільша небезпека від генератора – чадний газ. Там буде цілий спектр різних газів. Вони в першу чергу концентруються над містом, і ми їх вдихаємо. Ну, це приблизно те саме, що коли ці двигуни внутрішнього розгорання так само. Чадний газ він взагалі шкідливий для організму, оскільки він зв'язує гемоглобін, і людина може померти від задухи. Коли ми йдемо містом, то ми розуміємо, що все це, весь цей комплекс ми в першу чергу вдихаємо. Це перше. Вже опадами щось концентрується, йде туди в вищі шири атмосфери, там воно може змішуватися з повітряними масами і випадати дощем. Але в першу чергу, я думаю, те, що піднімається наверх, воно і розноситься більше. В першу чергу страдаємо ми тоді, коли воно концентрується на рівні людського зросту, і ми це все вдихаємо. Оце є найбільша небезпека. Тому основна вимога – генератор розміщувати тільки ззовні, ні в якому разі не всередині житлових приміщень, тільки на виробничих за умов наявної вентиляції, ні в квартирі, ні в коридорах під'їздів багатоповерхівок, ні навіть на балконах. Їх не можна встановлювати. Різні виробники генераторів носять різну рекомендацію, відповідно, генератори різної потужності. Но загалом усередне таке значення, якщо ви маєте глуха стіна без прорізів, тобто без вікон, без дверей, без горючого утеплювача зовні, то допускається 1 метр від такої стіни. Рятувальники наголошують і на дотриманні правил безпеки під час заправки генераторів. Заправляємо генератори ми тільки при вимкненому генераторі, і також він має бути охолоджений. Чому? Тобто, якщо він у вас закінчилося паливо, він сам вас перестав працювати, чекаємо якийсь час, щоб охололи нагріті деталі. Бо у нас тертя, деталі нагріваються і може спалахнути при самому заправленні. Також паливо ми зберігаємо не біля генератора, зберігаємо на відстані безпечі від генератора, задля того ж самого уникнення спалаху палива. При виборі моделі генератора варто вивчити пропозицію і зупинитися на сертифікованому виробнику з рекомендаціями щодо якості приладів. При придбанні генераторів, звичайно, рекомендую або придбавати вже безпосередньо на місці, щоб не потрапляти в ту ситуацію, що людина замовляє генератор, так як і будь-який інший товар, і його або отримає з запізненням, або взагалі не отримає, то краще купувати у перевірених, скажімо так, продавців. Використовувати, звичайно ж, треба тільки, як прописано в інструкції по експлуатації, обов'язково дотримуватись годин, які передбачені щодо безперебійної роботи. Ну, звичайно, технічна частина, там заміна масла і так далі, тому що воно може призвести до негативних наслідків, і вже питання буде стосуватися до ДСНС. Підключення їх на місці експлуатації теж краще довірити фахівцям. Тобто він вам визначить відповідну схему, де можна підключити. Також слід зазначити, що генератори необхідно заземлювати до відповідно заземлюючого пристрою. І при підключенні генератора краще користуватися прорезиненими діелектричними рукавицями, взуття, щоб було на резиновій підошві, щоб уникнути, щоб не стати провідником короткого замикання в землі, щоб він через людину відповідно не пройшов. Я би не рекомендував вносити особисто якісь зміни в генератор. Якщо у вас є неполадки з генератором, прохання звертатися до відповідних фахівців, ремонт здійснювати на сервісі. Заводські генератори мають певний клас перевірки на відповідність стандартам якості, санітарно-гігієнічним нормам тощо, мають гарантію.
генератор, він має мати відповідне найменування на етикетці чи документи, найменування виробника, місце знаходження, засіб зв'язку, правила використання безпечної експлуатації, номер, серію партії. Тому підвиробник і реалізатор не мають права завозити чи реалізувати будь-яку продукцію, да, який не відповідає цим вимогам. Якщо він таку завозить, то перш за все є питання про можливість вилучення контролюючими інстанціями і накласти штрафну санкцію на виробника 102 тисячі гривень. Один із визначальних факторів впливу на вибір генератора – це його ціна. Попри дозвіл на ввезення на пільгових умовах та звільнення від митних платежів, попит вплинув суттєво на продаж приладів в краю. Чим дешевший варіант, ну, тим генератор гірший, тому що в нього ну, невеликий ресурс, а його використовують досить інтенсивно. І основні викиди – це, звичайно, викиди в атмосферу. Оскільки це все генератори, які працюють або на бензині, або на дизелі, відповідно, від згорання цих продуктів йдуть викиди в атмосферу, там ну, цілий комплекс, зокрема і чадні гази, тобто там треба витримувати санітарні норми і так далі. Звичайно, що краще би було використовувати портативні електростанції. Вони найбільш безпечні для довкілля, тобто жодних викидів особливо немає. Вони також досить дорого в використанні і, звичайно, що для бізнесу це лягає на кишені. Варто додати, під час дії воєнного стану будь-які перевірки відповідно і виробників, і продавців генераторів заборонені. Хіба що при зверненні споживачів до Держпродспоживслужби і то за погодження керівництва. Стосовно генераторів було два звернення. Одне звернення стосувалося стосовно того, що людина замовила ніби німецький генератор, але після того, як генератор прийшов від продавця, були перевірені людиною вихідні дані, і людина виявила, що це є підробка в зв'язку з цим. Людина до нас була звернулася з зверненням. Інше звернення стосувалося неналежного виконання щодо часових вимірів. Значить, людина замовила, також була генератор, і пройшло вже більше часу, ніж було обговорено, і генератор так і по сьогоднішній день був не прийшов. В зв'язку з тим, що суб'єкт господарювання знаходився в іншій області, то нами переслано дане звернення за належністю. Також було звернення щодо шуму і вібрацій генераторів, щоправда, єдине офіційне, хоча нарікань від закарпатців чимало. У 2009 році були прийняті наказом МОЗ України 463 державні санітарні норми, які регламентують для кожного виду діяльності допустимі норми вночі, в день або цілодобово. Зокрема, там є таблиця, акцентуємо увагу на таких, як житлова зона, це відповідно звук 40 дБ, відповідно шум 30, це в день, вночі 30, відповідно 20. Цілодобово це в закладах торговельного призначення, це відповідно 60, це звук 55 дБ, це відповідно йде по звуковому ізоляції. Зважаючи на воєнний стан, енергетичну кризу та зимовий період, генератори стали одним із найпопулярніших серед закарпатців джерелом світла і тепла. Але варто враховувати і безпеку не тільки своєї родини чи бізнесу, а й оточуючих, і дотримуватися всіх правил безпеки.